Засніжені вершини або тропічні береги. Віничани готуються зустрічати Новий рік. Та мрії можуть лишитися мріями. Курс долара боляче вдарив по гаманцях. Альтернатива за кордону – олів'є за телевізором. А ми плануємо святкувати Новий рік вдома з сім'єю. В кругу сім'ї, звичайно, тому що у нас народилась дочка. І це її перший Новий рік. Звичайно, прийдуть бабушки, дідушки. І в нас буде такий міні-маленький Новий рік. Можливо, до батьків на природу. Ми хотіли піти в ресторан, але, на жаль, дуже дорого в цьому році. І ми все-таки подумали, що з друзями бачимося рідко, у кого робота, у кого навчання. Думаю, вже хоча б Новий рік разом зустрінемо. Деякі подбали про святкові канікули заздалегідь. Автобусні тури купували ледь не на рік вперед. Авіаквитки бронюють з вересня. Все заради економії. Аби не пролетіти з мандрівкою в переддень свят, турфірми радять поквапитись. Единственная проблема с визами, потому что уже время поджимает на новогодние праздники, вот до 7 декабря надо успеть подать документы. Ваблять віничан і різдвяні європейські тури. Популярні напрямки – Польща, Угорщина, Голландія, Словаччина та Німеччина. До переліку додались і країни Балтії. За казковим настроєм їдуть до Фінляндії. Це сімейний відпочинок і на лижах покататися, плюс ця атмосфера Нового року, до Санта-Клауса в гості поїхати. Туроператори запевняють, ціни на закордонний відпочинок або зовсім не змінились, або зросли несуттєво. Тим, кому Альпи не по кишені, пропонують вітчизняні гірськолижні курорти. Боковель, правда, вже розпроданий, але варіанти є. Закарпаття. Є такий гарний тур. Коли їдемо на 5 днів, ми живемо в Поляні. І звідти теж, знову-таки, багато екскурсій. Мукачево, Ужгород, їздимо, на лижах теж можна покататися, в Чані покупатися в гарячому, знаєте, і після цього в холодній річці. Попри потенційну небезпеку, українці цікавляться бюджетним відпочинком в Єгипті, не лякають туристів і теракти у Франції. Два тижні в Парижі обійдуться у 800 євро. Втім, головне не де зустріти новорічну ніч, а з ким. Ірина Кравченко, новини, телеканал Віта.